Кримінальному кодексі України з'явилася стаття 114 з приміткою 2, а саме про фіксацію переміщення зброї, боєприпасів території України та передачу її стороннім особам. Якщо ви фотографуєте, знімаєте на відео або в текстовому вигляді передаєте стороннім особам, вас можуть притягнути за це до кримінальної відповідальності, а саме ви можете отримати обмеження волі від 3 до 5 років. Також, якщо ви передаєте інформацію про переміщення військ, тобто живої сили наших солдат, там, поліцейських, за фіксацію на відео, на фото або передачу там повідомлень в різних месенджерах, вас також можуть за це притягнути до кримінальної відповідальності від 5 до 8 років. Якщо це робить група осіб за попередньою змовою, там так звані ДРГ, термін ув'язнення може бути від 8 до 12 років. Хочу зауважити, що у вас можуть виникнути проблеми, якщо під час перевірки поліцейські в телефоні знайдуть про те, що ви своєму другу, куму, свату написали про те, що «О, у мене усьо поруч зі мною, на роботі, в складах, зараз стоїть там 15 танків, рота солдат, от, пацани, давайте вперед, там мочіть русню». Це, по суті, і є фіксація і передача інформації про розміщення військових на території України. У вас через це можуть виникнути серйозні проблеми. Тому, будь ласка, навіть якщо це ваші друзі, знайомі, яким ви довіряєте, не треба передавати цю інформацію. Чому не можна фіксувати на фото або відео результати прильотів крилатих ракет по території нашого міста і області? Причина дуже проста. За цими відео і фото військові Російської Федерації або спецслужби Російської Федерації можуть оцінити результат своєї роботи, а також коригувати свою роботу в подальшому. Тобто, якщо вони на ваших фото або відео побачать про те, що той склад не зруйнований, куди вони поцілили, скоріш за все, через декілька днів або тижнів туди буде скеровано ще декілька додаткових ракет, які не досягнули своєї мети. Тому, будь ласка, я дуже вас сильно прошу, не треба викладати відео або фото з результатами атак Російської Федерації по інфраструктурним об'єктам, по будь-яким об'єктам. Вони не повинні розуміти, яких результатів вони досягли. Ви самі можете побачити, що доволі часто в новинах після прильотів російських крилатих ракет наша влада говорить про те, що все повністю зруйновано, інфраструктурний об'єкт не піддається він там ремонту або відновленню. Це робиться з дуже простою метою, щоб росіяни туди не били знову.